Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про таке. Чи стали українці більше вчити англійську мову? Зараз нам розповість дипломована викладачка англійської мови Анна Комаревська. Пані Анна, я вас вітаю, раді вас бачити. Дякую. Ну що ж, розповідайте, чи справді наразі стали українці більше вчити англійську через те, що мільйони з нас наразі стали біженцями і поїхали в інші країни? Ви знаєте, так, і з власного досвіду я вже 3 місяці спостерігаю над тим, що дуже-дуже багато охочих людей, які дійсно розуміють, для чого їм потрібна англійська мова і для чого вона їм буде корисною у майбутньому. І навіть в нашій тічерській такій тусовці, якщо можна так сказати, існує зараз така штука, що ми сміємося, немає вже вчителів, які будуть цих студентів навчати. Дуже багато запитів і навіть бронюють місця на майбутнє, там, за 1 місяць, за 2. Ну, це з власного досвіду. І я дуже щаслива, що в мене є моя команда, якій я можу, так би мовити, делегувати студентів і бути спокійною, що люди будуть вивчати цю мову і вивчати її класно та з задоволенням. Але мені не дуже подобається концепція «почав вивчати іноземну через війну». Я оце не дуже розумію, тому що все ж таки мені стається, люди до війни, вони розуміли, для чого їм потрібна мова. Вони хотіли вивчати цю мову, але вони не були достатньо змотивовані, в них не була сформована, знаєте, мета, цей кінцевий результат. І тому вони просто не знали, а де знайти час, а де знайти ресурси, які матеріали, до кого звернутися. І просто оці стресові умови, на жаль або на щастя, ми не були до них готові. Звичайно, але ці стресові умови, вони нібито сконцентрували людину на цій кінцевій меті. І, на моє щастя, люди вже зрозуміли, для чого їм потрібна англійська, і що англійська – це дійсно мова можливостей. Так. Ну, а, власне, реально багато людей взагалі не планували ніколи їхати за кордон. Так. Планували жити тут, і, в принципі, в них було життя зрозумілим. Але повномасштабна війна внесла свої корективи. Власне, з якими мовними бар'єрами стикнулися наші українці за кордоном? Ви знаєте, я не виїжджала за кордон, тобто я не знаю, як то це з власного досвіду, але з досвіду своїх студентів та своїх знайомих, які проживали деякий час, або вони й досі проживають у Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, так би кажучи, не англомовних країнах, то найнеочікуванішим для мене було те, що люди там, вони ну не дуже навіть зичать, коли ти розмовляєш англійською з ними. Тобто вони ніби нам хочуть сказати, ти на моїй території, ти зараз на моїх землях, то будь ласкавий розмовляти моєю державною мовою. Хоча б якісь базові вирази, так? Коли ми говоримо про сходити в магазин, купити якусь собі їжу або одежу, або, не знаю, до ресторану, може, івент якийсь може відвідати. І в цей момент для мене це було дуже-дуже неочікувано. Тому що, ну, ти, типу, думаєш, я що, дарма 10 років вивчала англійську мову, щоб я ото приїхав за кордон, і мені сказали, що англійська? Та ні, польську вивчай. Та ні, німецьку ти повинен знати. Але ми з вами все ж таки повинні розділяти питання щодо того, що люди, які живуть за кордоном, в них також є їхні прості підвалини у свідомості. І вони просто хочуть, щоб їхню мову, так само, як і ми зараз, українці, да, хочемо, щоб нашу мову поважали, так і вони. Тому, якщо ви стикаєтеся з цим, якщо ви за кордоном, і люди, ну, ви бачите, вони не дуже зичать, що ви розмовляєте англійською, ну, будьте ласкаві вже, да? Вивчите якісь вже фрази для того, щоб вас розуміли. Я гадаю, що це невелика проблема, дійсно. Але якщо казати про інші мовні бар'єри, все ж таки, таке найбільше – це відсутність зовсім мови. Це, знаєте, ота ситуація, як жіночка в тролейбусі, вона намагається дуже активно жестикулювати, кричати і щось пояснювати афроамериканському студенту. Ну, це було з мого досвіду, мабуть, 2 або 3 роки тому. І вона йому намагається пояснити, що ж то за різниця між паспортом та студентським квитком. І вона це робить ось так. Та оце студентський квиток,
а оце паспорт. А він не бельмес, розумієте? Він не бельмес ні російською, ні українською. Так, а навіщо ти кричиш? Тобто дуже багато людей, вони не розуміють, що якщо ви будете людину у стресове середовище, так, якби ставити, ототожнювати з цим стресовим середовищем, чого не зміниться. І тому, звісно, треба розуміти, що ви нікуди не дінетеся від англійської. Ну, напевно, я зараз кажу про молодь, я кажу про дорослих людей, які з цим стикаються. Тому що якщо казати про покоління, наприклад, моєї мами, моїх батьків, дідусі, бабусі, ну, навряд чи їм це буде потрібно. Люди живуть і живуть собі гарно, якби все добре. Коли вони в Україні. Звичайно, коли вони приїжджають, це вже інша справа. Там. Ну, і зараз в основному тим людям, кому більше 40 років, вони зазвичай виїжджають все ж з більш молодими людьми, дочки, діточки, родичі. Так. І от саме вони більше знають англійську і знають англійську. Хоча, знаєте, я у тіктоці дуже часто зараз бачу, як люди 40, 50, 60, ну так вже сталося, так, вони вже за кордоном, ну треба вивчати мову. Так вони вивчають, вони, як ото, знаєте, люди, які дорвалися, ну тобто відкладали ж, відкладали, прокрастинували, так колись я там цю мову вивчу, так кудись, колись вона мені там дуже знадобиться, і тут же все. Треба, ти вже стикнувся очі в очі з цією мовою і сидиш, оце вивчаєш. Я дуже пишаюся такими людьми, тому що ми ж все ж таки повинні віддати належне, тому що мозок молодої людини, так, і мозок вже людини старшого більш поважного віку. Більш поважного віку, вони різняться. І, звичайно, для молоді це більш легко щось вивчити швидесенько з задоволенням, то так, пишаюся дуже. Так, і ми доходимо до кульмінації нашої розмови. Як же почати вчити англійську і не кинути це заняття, довести його до кінця? Це дуже класне питання. І наразі існує чимало безкоштовних та, звичайно, платних ресурсів, які допоможуть вам з легкістю, з задоволенням вивчити нарешті цю англійську мову. І, наприклад, можу вам порекомендувати дуже класний телеграм-канал, він називається Good Job. І там чи не кожного дня виставляють різні безкоштовні курси з англійської мови, і не тільки з англійської мови, там, де ви можете свою кваліфікацію підвищити. Дуже багато класних додатків для вашого телефону, дуже багато запитів закордонних університетів, щоб ви могли туди поїхати, щоб ви могли отримати, або дистанційно, можливо, там, може вам не треба буде їхати, щоб ви змогли отримати другу, третю освіту. І, звичайно, дуже багато оголошень про працю. Це так, відступаючи від нашого питання, але мені здається, що зараз дуже багато українців, вони ставлять собі запитання, де я знайду вже зараз цю роботу, що мені робити, де мені брати гроші. От там дуже-дуже багато класних оголошень, але я так, знаєте, навідуюсь туди рідкесенько, але бува, і я дивлюся, що там такі оголошення, там такі професії вже зараз, що мені здається, що скоро Україна вже в космос поїде. Веб-дизайнери, програмісти, IT-спи. Я сиджу, і я така, що? А що він повинен робити? То, якщо ви щось цікавитесь якимись матеріалами, то GoodJob, телеграм-канал, це супер. Але відступили так від питання. І мені зараз здається, що ми оточуємо себе дуже-дуже багатьма класними ресурсами, і ми сидимо з вами на золотій скрині, але все одно два питання в нас є. Як і для чого? І давайте почнемо з другого питання. Для чого вивчати англійську мову? Це дуже просто, насправді. Мені здається, що люди, вони дуже часто лукавлять зі своїм мозком, зі своєю свідомістю. Вони ставлять якісь пастки. Ой, та тут часу немає, ой, та тут треба грошики зробити для того, щоб піти вивчати, та тут ще. Ви собі, як на мене, ускладнюєте ситуацію. Треба спростити. Треба ідентифікувати ваші власні потреби у вивченні англійської мови. Тому що ви вже особистість, ви вже людина, у якій достатньо рочків, для того, щоб вона
перестала перекладати відповідальність на вчительку, яка не навчила, коли вона була там в школі, батьки, які не дали оце поняття, для чого мені ця англійська потрібна. Досить перекладати відповідальність на когось. Ви повинні взяти цю відповідальність на себе, сісти щиро, з відкритим серцем, пояснити самому собі, для чого мені потрібна ця мова. Або я може просто женуся, знаєте, за трендами, ну тому що зараз із всіх кутків я це чую. Англійська мова, то треба, то популярно. А може людині це не треба? Ви ж спитаєте у самому себе, може вам конкретно це не треба? Може ви, я не знаю, працюєте в україномовній чудесній компанії і вам ну, не треба стикатися з англомовними спікерами, скажімо так. Тож треба не робити з цього диво. І повертаючись до першого питання, як вчити? Як вам заманеться? Як вам заманеться? Хочете – йдіть в YouTube, хочете колективні заняття, групові заняття, спікінг-клаби, але я все ж таки хочу виділити три основні пункти. Перший пункт – це дуже багато розмовної практики. Кожного дня 15-20 хвилин ви повинні розмовляти на цій мові, тому що це ну, ключ, ну, немає ніякої загадки. Друге – ви повинні себе дисциплінувати, тому що це як в спорті, правильно? Ви вироблюєте звичку, коли ви виробили цю звичку, вам ніби тіло, вам ніби мозок каже, ну давай, давай ще щось вивчимо, давай ще щось там дізнаємося про англійську мову. Це дуже класно, вам просто треба дійти до цього рівня. І третє, це трекер ваших результатів, так, трекер ваших успіхів. Я був, ну, собі уявимо, я був на рівні А2, через 5 місяців я вже так тихесенько, класно підходжу до рівня B1, і я можу собою пишатися. І от я все ж таки виділяю ці три пункти, як три зуб, знаєте, що дисципліна, розмовна практика і трекер своїх успіхів. І що немає пігулки ніякої магічної, тому що я дуже багато стикалася за свій досвід, люди, знаєте, сидять отак от розвалившись на дивані, і думають, ну, 21-й річ, ну то круто, ну я зараз вивчу цю мову, ну просто за 2 хвилини. І вони думають, ну зараз я пігулочку з'їм, все буде класно. Але так не працює, ну не працює. Треба вже зрозуміти, що як із іншими професійними діяльностями, як із іншими навичками, вам треба буде встати та щось зробити, все. Питань мене не лишилося, як почати вчити англійську. Все ж рухаємося далі. Як глобально те, що українці будуть вчити все більше і більше англійську мову, як це може вплинути на наш, так про те, що ми мріємо, наш європейський напрямок? Угу. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я ніколи не цікавилася цим питанням, тому що я була до війни дуже далека від політики, дуже далека від всього, що оточується економічний всесвіт, я така більше людина творча, але я поцікавилася цим питанням, і для мене щось було неочікуване, тому що я відкрила рейтинг країн. Хто класно знає англійську мову, хто погано знає англійську мову. І так я щось засумувала, такі прикрі там були якісь результати, що Україна там ну, дуже на поганих місцях. Але ви знаєте, мені здається, що навіть за ці 6 місяців мене те, що нас догнало, додатковий, щоб оце нам показати ці результати. І, звичайно, коли ви знаєте англійську мову, ну не просто так кажуть, що двері відкриваються. Може, для когось це щось таке, знаєте, ой, та всі так кажуть, але дійсно, це працює. Якщо подивитися оголошення навіть про працю, та людина, яка знає англійську мову на більш високому рівні, в неї заробітня платня буде вищою, так? Це логічно. І коли ми кажемо про європейський напрямок, мені здається, це про бізнес, це про інфраструктуру, це про економічний розвиток та духовний розвиток. Тут таке, знаєте, всеобічний простір, в якому ми повинні бути на коні, українці повинні бути на коні. І, звичайно, це класно, тому що якщо це європейський простір, ми повинні розуміти, англійська мова, вона об'єднує. Ви хочете розумітися з людиною, яка з Іспанії, і розуміти її менталітет, і
тільки проблема з безробіттям. І, зокрема, мені здається, знання англійської мови дає величезний крок у світ так омріяної всім сфери IT, так. Коли ти можеш просто сидіти в будь-якій точці і працювати в будь-якій точці, так фактично, на будь-яку точку. Які ще сфери наразі є найбільш популярними, де можна все ж проявити свої знання англійської в корисному ключі? Ой, ви знаєте, дуже багато. От то, що я казала напередодні, які ще сфери, та я гадаю, що зараз можна, ну от теж, знаєте, журналісти, зокрема. Так. От наразі ми розуміємо, що, зокрема, в Дніпропетровській області та і на сході України багато закордонних журналістів, і їм потрібні, знаю точно, що їм потрібні провідники, консультанти, і це от саме ті ж самі журналісти українські, якщо ти знаєш англійську мову добре, то ти можеш гарно підзаробити, прямо кажучи. І наостанок ще хотілося б вас запитати, як багато наразі у вас все ж учеників онлайн, ті, які за кордоном наразі знаходяться? Було дуже багато. Якщо ви мені задали це питання, напевне, місяць назад, я б сказала, що майже всі. От реально майже всі поїхали, хто в Швейцарію, хто в Нідерланди, хто в Німеччину, хто в Польщу, хто в Чеську Республіку, Czech Republic, то я так перекладаю, хто в Чехію. І ну, для мене це було таке, ну, звичайно, розуміло, що люди, вони їдуть туди для того, щоб себе спасти, так, спасти, врятувати, для того, щоб себе врятувати, для того, щоб врятувати своїх близьких людей. Але такі стреси були, ну, це просто, коли ти відірваний від своїх друзів, від свого помешкання, від своїх вже знайомих серцю речей, ну це щось неймовірне. А от зараз вже так я бачу потихесеньку всі повертаються, я не знаю, що то за тенденція, напевно вже дуже засмутилися і скучали за нашою країною, тому повертаються. І я гадаю, що там тільки двоє-троє залишилося за кордоном, всі зараз до Карпат, до Львова, до Києва, до Харкова вже гуляти і насолоджуватися нашою країною, нашими видом. На такій позитивній, прекрасній ноті будемо закінчувати наш ефір. І дуже дякую за інформацію. Дякую. Вона була дуже цікавою та класною. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анна Комаревська, дипломована викладачка англійської мови. Говорили про те, чи стали українці наразі вчити більше англійську мову і як глобальне знання українців англійської вплине на наш європейський напрямок. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбанчук. Дякую, що нас дивилися.